Доброго дня. Ми записуємо це відео. Якби просимо вас допомоги. От ми діти, в даний час дружини нема поряд. Але коли почалася війна, я був далеко від родини. І якби це, ну, якби було трошки страшно, тому що я був на відстані десь 150 кілометрів, я був прямо поряд кордону, але трішки в іншому місті. Життя наше змінилось, звісно, кардинально, тому як ми будівельники, і люди зараз, ну, перестали строїтись, працювати в цьому напрямку, ну, роботу знайти буквально неможливо в нашій місцевості. Найстрашніший момент, коли я був на початку війни, я був поряд десь кілометрів 10 від тієї пункту пропуску, де не почали бомбити, і знаєте, тоді ми почули, як дійсно, ну, страшно, ну, коли все накриває, все свистить, над тобою все збиває. І саме більша думка, що ти не розумієш, чи ти в Україні, чи тебе вже окупірували руські люди, ну, солдати. Як я сказав, я працюю будівельником. На наш, де ми живемо, ми отримуємо допомогу. Отримували від там Червоного Хреста чи інших, там і продуктову допомогу нам дали, і там давали фінансову допомогу, там чи від Червоного Хреста, чи я от не можу вам точно сказати, але нам давали трішки. Пільги ми ніякі не маємо від держави, зовсім не маємо нічого. Зараз ми проживаємо там, де ми проживали до війни. Слава Богу, наш будинок не зачепило. Слава Богу, все добре. Але там іншим не так. Але самий страшний момент був, що прямо зірвалося над нашим домом, безпілотника збили. І слава Богу, що старша донька, вона сообразила і побігла, завела всіх інших дітей, які поряд були. І поки він падав, то вони всі заховалися в погріб. У нас є таке. Моїм дітям років 7 і 5. І ще хочу сказати, звати Поліна Мілана, а дружина вагітна і також буде дівчинка. Емілія плануємо назвати. Найбільша допомога ми зараз більш потребуємо, це є гроші, тому що якби і речі можна придбати, які потрібно, бо діти ростуть. А якби гроші не додаються, і в принципі таке. Ну, в принципі, підійшло багато що, але гроші саме потрібні. Бачимо майбутнє України добре і віримо, що Бог благословить і допоможе. І світ має почути про те, що Росія є ворог, ворог не тільки наш, ворог є всіх. Це навіть не Росія, це не люди, це іменно ідеологія ціла, а не просто якісь люди. А боїмось втратити свою країну, втратити от свою землю, на якій ми жили. Жили мій дід, прадід, от тут жили, прямо в цій місцевості, де я живу. Дякую вам.